красному нашому барнові, ми йому давньому приятелю. І 300 разів хочу вибачитися перед моїм давнім другом Олександром Рожком. Я мусив вибігти, бо там телебачення, і вони пов'язані з своїм графіком, де ефіру їм треба змонтувати матеріал. Я вискочив і не взяв торбу. Сашко, де та торба? Сашко, ми ще побачимо. А, оце. Дякую і перепрошую. Друзі, добігає кінця наша зустріч. Так. Тому я скажу чому. Тому що якщо ще буде автограф-сесія, то те ще десь година-півтори працювати, Василе. Очевидно, що у вас є на руках анкети. І хоча Холодноярська ініціатива зараз написала мені записку, щоб я про це не говорив, тому що вечір все-таки видався нам ювілейний, а не такий робочий, але все-таки для нашої української справи надзвичайно важливо все-таки, щоб ви ці анкети заповнили і здали. І це буде дуже важливий матеріал для нашої громадської роботи. В зв'язку з цим слово надається представнику ініціатив і Холодноярської, і Зарваницької громадському діячеві Андрію Юсову.